Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і щоранку ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua, а також в Ютуб-спільноті Радіо НВ. Сьогоднішнє запитання про таке. Чи ви ще вірите, що Дональд Трамп може наблизити закінчення війни? Варіанти. Вірю, що може. Це перший. Не вірю, що може. Це другий. Ну і третій варіант. Вірю чи не вірю, а більше просто немає кому. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Всім доброго ранку! Ранок насправді недобрий. Циркони, балістика, крилаті ракети повітряного та морського базування. Загалом повідомляється про 68 ракет і 351 безпілотник різних типів. Циркони збити не вдалося. Ну і з балістикою знову ж таки бачимо і по Києву, і по Київщині багато таки прильотів. Можливо, ви побачили якісь особливості. Ну давно вже, наприклад, я не зустрічаю в зведеннях 600-700, тим більше 800 дронів в одній атаці. Дронів стало менше. Знову ж таки, навіть у попередній атаці не так багато було реактивних шахедів, чи там інших Гербер-4, чи з які там у них маркування є. Що ви побачили такого, що варто підкреслити? Давайте, мабуть, підкреслимо з важливих заяв стосовно того, що Путін любить підривати будинки. Він прийшов до влади саме за рахунок підриву будинок саме на території Росії. Після цього була Ічкерія, після цього була Сирія, зараз Україна. Треба це доносити ефективно до нашої європейської спільноти, що наступні будинки, які будуть зриватися, це будуть європейські будинки, які знаходяться в Варшаві, в Празі або в будь-якому іншому місці Європи. Тому, відповідно, треба казати про те, що головна задача зараз об'єднати зусилля для того, щоб протидіяти таким масованим атакам з боку ворога. Знов-таки давайте зауважимо, що дві атаки поспіль вказують на класичну проблему щодо можливості розгортання одночасного запуску великої кількості ракет. Це пов'язано із пусковими установками, це пов'язано із часом на адаптацію, прокладання маршрутів і формування загальної мети обстрілу. Додатково треба казати про стратегічну авіацію, яка не може одночасно, наприклад, випустити достатню кількість ракет. Для цього росіяни повторно експлуатують одні й ті ж самі борти, а обмеженість щодо кількості ракет, які вони можуть підняти, теж суттєво обмежує можливості ворога наносити удари, якими нас лякають, там по 600 ракет, по 1000 дронів. Тому, відповідно, треба казати про те, що ворог зараз активно буде намагатися і далі повторювати такі удари, показуючи того, що у нього немає дефіциту. Якщо подивитися на кількість успішних ударів за цей рік з боку України по території Російської Федерації, тільки 10 важливих підприємств в ланцюгу створення засобів балістичних ракет було пошкоджено суттєво. Додатково треба казати про важливий елемент – це центри зв'язку супутникового. Із 5 центрів 3 центри були ушкоджені і, відповідно, виведені частково з ладу. Про що це каже? Це каже нашим західним партнерам, тому що якщо у Росії не буде центрів зв'язку, відповідно, у Росії не буде можливість мати інформацію щодо раннього попередження, застосування більшої кількості засобів озброєння по території Російської Федерації. Додатково не буде можливості керувати, наприклад, можливістю застосування міжконтинентальних балістичних ракет. Тому тут, знов-таки, повертаючись до загального меседжу щодо сьогоднішнього масованого обстрілу, треба активно пояснювати нашим західним партнерам про те, що нам потрібно об'єднати зусилля, а не створювати дисбаланс сил, наприклад, як Польща, яка намагається розкрити дані щодо передачі допомоги Україні. Так, ну і 37 з 68 ракет збили всі калібри, 31 ракета Х-101. Це те, що перехопили. Я так розумію, що ми все одно мусимо покладатися на якісь можливості, в тому числі дипломатів, щодо поставки до України протиракетних, власне, оцих ракет-перехоплювачів, зокрема, і для Петріотів. Ну і от тепер наступна історія, яку зараз почали качати поляки з вимогою розсекретити
підтримувати допомогу Україні. Про це сказав віце-маршал польського Сейму від антиукраїнської, інакше її не можна назвати, партії «Конфедерація». Що нібито польський уряд, Польща передала Україні ракети-перехоплювачі для Петріотів, а їх і так не вистачає для самих поляків, а у нас тут поруч Калінінград, там же ж така риторика була. Ну і міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш сказав наступне, точніше написав: я наказав розсекретити всі пожертви Україні між 22 і 26 роками. Я також доручив службі військової контррозвідки розслідувати, хто навмисно намагався розкрити державну таємницю. Що нам це дає? І от навіщо зараз, я не знаю, чи сильно ми постраждаємо від того, що поляки розкриють, чого саме і скільки вони Україні передавали? Давайте, мабуть, почнемо з того, якщо казати про допомогу і Польщі, то на перших роках повномасштабного вторгнення насправді допомога від Польщі була колосальною, тому що велика кількість танків Т-72, Міги, які були передані, але водночас треба пояснити самим же полякам, що, наприклад, за ті танки, старі радянські танки, які вони передали Україні, вони отримали нові оновлені сучасні Абрамси. Тобто ми кажемо про те, що Польща колосальне оновлення своїх збройних сил зробила за рахунок утилізації старого радянського озброєння саме на території України. Знов таки, вкотре буду про це наголошувати, про те, що утилізація єдиниці озброєння, як зазвичай, коштує дорожче самого озброєння. Відповідно, треба розуміти, що по європейським нормам, безпосередньо, якщо ми кажемо про екологічні норми, вимоги і так далі, то тут треба розуміти, що вони навпаки оновили свої збройні сили за рахунок отримання і Абрамсів, за рахунок отримання і дешевих кредитів на закупку літаків F-35 і так далі. Знов таки, давайте подивимося, як Польщу люблять Сполучені Штати і надають їм зараз можливість, скоріше за все, виробляти ракети ПАК-3 безпосередньо на потужностях виробництва польських підприємств. Відповідно, треба казати про те, що спроба відкрити дані – це намагання показати те, що наскільки послабшили можливості польської армії в умовах, коли було передано важливе озброєння. Але водночас треба зауважити, що це вже пройшло 4 роки від того, коли надавалось те, що нам потрібно, тому що те, що зараз потрібно Україні від європейських країн, це умовно ракети для систем протиповітряної оборони, для перехоплення як балістичних ракет, так і крилатих ракет. Відповідно, треба казати про те, що, наприклад, Україна не потребує зараз деяких зразків тяжкого озброєння, тому що, наприклад, знов-таки, те, що ми більше використовуємо на лінії бойового зіткнення, вже не Енлави і Джавеліна, а ми більше використовуємо, наприклад, ті ж самі FPV-дрони. Тому, відповідно, треба казати про те, що Польща навпаки виграла за рахунок того, що вона передавала Україні старе озброєння, натомість отримувала дешеві кредити під закупівлю нового сучасного озброєння для себе, і додатково треба казати про те, що вона позбавилась старого, не сплачуючи за це кошти. Тому виключно політична спроба зробити дисбаланс на фоні нещодавних заяв про історичні події, які хочуть нав'язати для того, щоб посварити умовно і зробити дисбаланс в Європі, для того, щоб знов-таки Путін зміг і далі продовжувати свою війну, а Україна втратила основного логістичного помічника в забезпеченні Збройних сил. Так, і ще одна історія україно-польська, значить, це про передачу, можливу передачу 14 Міг-29 в обмін на якісь дронові та інші безпекові технології. Зараз поляки від цього відмовилися, і тут навіть Defense Express аналізує, а чи взагалі варто було розглядати цю історію, тому що, власне, не супер нові борти, це по-перше. А по-друге, що їхній вік, це ці винищувачі вже досягли граничного строку експлуатації, і вони наводять навіть приклад словацьких Міг-29, які просто розбиралися і завозилися до України. Міг-29 в 23-му році їх розбирали і завозили на автівках, тому що переважна більшість із них була взагалі не те, що не у боєздатному, а навіть не у льотному стані. Поляки таким чином намагаються повикручувати нам руки і сказати, от беріть непотріб, але віддайте все те, що ми захочемо. Де тут баланс може бути?
Давайте повернемось до того, що я нещодавно розповідав стосовно отримання Абрамсів замість старих радянських танків. Відповідно, треба сказати про те, що Польща хотіла отримати зиск від можливості передачі старих Міг-29. Да, відповідно, нам потрібні комплектуючі, нам потрібна велика кількість елементів для тих літаків, які ми досі експлуатуємо. Тому що ми, наприклад, отримали ж непоганий парк F-16, але знов таки вони теж мають обмежений ресурс. Додатково треба казати про те, що ми зараз будемо закуповувати Гріпени, і це суттєво посилить наші спроможності. Але дельта між тим, поки ми отримаємо Гріпени, поки ми маємо на балансі F-16, які знов таки по своїм технічним характеристикам можливо іноді дорівнюють Міг-29, але знов таки треба казати про те, що Польща намагається отримати більше зиску від того, що віддає свій непотріб. На початку повномасштабного вторгнення вона віддавала свій непотріб і отримувала нові сучасні рішення від Сполучених Штатів. Зараз вона вимагає це від України, тому що Україна зараз є передовою країною, яка може забезпечувати цікаве технологічне рішення щодо застосування безпілотних систем. Відповідно, на це була зроблена ставка. В даному випадку, вкотре буду наголошувати, головна задача зараз України – це створення можливості взаємодії з надійними європейськими партнерами по програмі Drone Deal, яка передбачає можливість створення сумісних підприємств, часткову передачу технологій, тобто знов таки IP залишається в Україні, але треба казати про якісну взаємодію, яка буде навпаки збільшувати спроможності українського ПК, а не гратися. Ось вам старий Міг-29, дайте нам, будь ласка, основні алгоритми, наприклад, перехоплення повітряних цілей дронами-інтерцепторами. Так, ну, власне, ви вже згадали Drone Deal. Секретар РНБО Рустем Умєров сказав, що у форматі Drone Deal зараз уже підписано 6 угод, ще понад 20 країн працюють над тим, щоб приєднатися до цієї моделі. Повідомлення було ще минулого четверга. І що це за напрямки цієї Drone Deal? Експертна безпекова допомога, тобто консультації та аналітика українських військових у країнах-партнерах, експорт перевірених боєм рішень, локалізація виробництва на території партнерів, але у форматах або Build with Ukraine, або Build in Ukraine. Ну і якісь спеціальні проекти там в кіберсфері, в захисті критичної інфраструктури, супутникових технологіях тощо. Ну, 6 угод уже підписано. Чи можемо ми вважати, ну і була ж заява прем'єр-міністерки, що ну от якийсь контрольований експорт українського озброєння розпочинається. Наші з вами розмови в ефірах про те, що необхідно відкривати експорт українського ОПК, я чую, здається, ну з 24-го року так точно. Запізно можливо, але тут краще пізно, ніж ніколи, і чи йде воно в правильному напрямку, як ви це бачите? Ну, давайте, мабуть, почнемо з позитивного. Насправді було реалізовано частково елемент того, що на чому я наголошував, це створення зеленого коридору. І отут ми кажемо про те, що відкривається можливість для приватних українських виробників працювати напряму з державами, партнерами, які входять в програму Drone Deal. Але ж знов-таки треба зауважити, що будь-які зовнішні контракти, наприклад, з Близьким Сходом або, наприклад, з Кореєю, у нас немає можливості зараз підписувати, а якщо буде тільки міжурядові угоди, які дозволяють співпрацю між країнами. Тому перший мінус – це те, що можуть бути певні проблеми щодо підписання міжурядових угод з боку Міністерства закордонних справ і перелік країн, які допущені до взаємодії в українському ОПК. Це, на мою думку, створює певні проблеми щодо швидкості адаптації і підписання контрактів. Так, є вже низка країн, які готові співпрацювати, але ж навтаки треба казати про те, що це ми суттєво залежимо від Міністерства іноземних справ. Знов-таки, давайте зауважимо 20-30%. Безумовно, потрібно казати про відсоток, який буде повертатися на Збройні Сили України, але 20-30% на деякі види озброєння на 4-й рік війни, на 5-й рік війни, перепрошую, і на умовно 3-й рік активної експлуатації високих технологій – це суттєве завищення ціни для українських виробників. Чому? Тому що більшість компаній вже починають розробляти такі самі рішення в Європі і створюють такі самі продукти. Так, вони не випробувані під час бойових дій, так, вони, можливо, десь не такі якісні, як українські, але ж знов-таки треба казати про не такі технологічні, перепрошую, але треба казати про те, що це все одно значне завищення ціни.
Тому, відповідно, на мій погляд, це, мабуть, дві основні проблеми, про які треба було би казати. Але в цілому треба дивитися, як це буде працювати. Знов таки. Далі ще одна є проблема, яка стосується IP, тобто це власності робочо-конструкторської документації. І тут треба казати про те, що якщо заходить інвестор з західних країн, який передбачає створення сумісного підприємства разом з Україною, відповідно, треба казати про те, що кожен інвестор в таких випадках передбачає мати робочо-конструкторську документацію або IP власних у себе в власному підпорядкуванні, умовно кажучи. Відповідно, тут треба зазначити, що це не буде можливим, тому що Україна чітко поставила, що всі технологічні карти, усе робоча конструкторська документація залишається в Україні, і якщо навіть країна-партнер, в якій відкрита сумісне підприємство, модернізувала продукт, вона повинна передати всі ці документи, що і як модернізувала, безпосередньо власнику цієї технології. Тому тут треба теж дивитися, це повертаємося до питання щодо відкриття експорту технологій, про які я теж казав, тому що наразі можна сказати, що відкрит лише експорт озброєння, готової продукції, а експорт технологій не відкрит. Тут треба знов таки розуміти, в рамках взаємодії між країнами-партнерами можна було би домовитися про певні спроможності, які б дозволили робити сумісні продукти і мати сумісне власність над цими IP. Знов таки це подається як захист українських компаній, але в світі, коли open source є достатньо відкритої інформації, де вже багато продуктів вже просто в відкритому доступі у нас є на GitHub повне розкриття з малих систем радіолокації, деякі можна просто зібрати, умовно кажучи, замовлюючи повний комплектуючий. Відповідно, треба казати про те, що зараз треба дивитися на трансфер технологій зовсім по-іншому. Інший трансфер технологій передбачатиме більшу відкритість чи більшу гнучкість, тому що те, що застаріє через 3 місяці, навіщо його навіки, в консервну банку запихати, закатувати? Це десь так треба? Тут гнучкість має бути. Я би казав про єдність Європи, яка передбачає створення сумісних рішень для захисту Європи. І відповідно тоді, щоб ці продукти належали об'єднаній Європі, а не лише якійсь одній країні. Це проблема колосальна, це проблема і в Європі відчувається. Давайте пригадаємо інтерв'ю голови Rheinmetall Пепінгера, який розповідав про те, що українці зробили те, чого з доступних елементів, те, що вони роблять, наприклад, відкривають окремі цехи для створення певних технологій. Тому, відповідно, треба казати про те, що потрібна єдина стратегія розвитку ОПК, єдина стратегія щодо безпеки Європи, де будуть об'єднані країни, які хочуть побудувати спроможні сили, а не чекати, поки припливе хтось з НАТО, зі Сполучених Штатів і почне захищати Європа, тому що, на мій погляд, Європа вже впевнилась, що допомоги від НАТО чекати можна не чекати. Ми це бачимо по тому, як відбувається забезпечення деякими видами озброєння, заборону на продаж навіть Німеччині ракет «Томагавк», і відповідно на інші перепони, які відбуваються з боку блоку НАТО. Тому треба казати про створення власного блоку, тим паче, що давайте скажемо про те, що зараз в світі найпідготовленіша армія є українська і, на жаль, ще російська. Але для того, щоб залишилась лише одна армія підготовлена, треба вирішити питання з російською армією. Тоді, мабуть, набагато спокійніше буде, принаймні на європейському континенті, насправді. Так, і про українські діпстрайки та мідлстрайки. Сьогодні вночі знову неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Пожежі фіксуються на території порту в Керчі, електропідстанції Сімферополь, мобільної газотурбінної електростанції, авіабаза Гвардійська знову зазначається. Буквально пару днів тому туди щось прилітало. А якщо говорити про діпстрайки, то черговий удар по російському НПЗ. В Ярославлі палає НПЗ, Славнефть Янос. І уже ж порахував один з дослідницьких центрів, що лише від початку 26-го року 194 рази уражалися підприємства нафтопромислового комплексу Російської Федерації. Така статистика, 194 штуки. Куди ми тут прямуємо?
Ну, знов таки, давайте повернемось до головної задачі, яка стоїть зараз перед силами оборони, оскільки у нас є колосальні проблеми щодо отримання ракет для систем Петріот, які б могли перехоплювати балістику. Відповідно, треба руйнувати усі ланцюги постачання будь-яких комплектуючих, створювати проблеми з логістикою і відповідно створювати проблеми з виробничими потужностями. Повторюсь, 10 основних підприємств, які задіяні в лінійці створення як балістичних, так і крилатих ракет, були ушкоджені. Це може призвести до подальшому до реальних проблем з російським АПК. Відповідно, треба казати про те, що якщо ми кажемо про удари по території тимчасово окупованої України, треба зробити їм Чорнобаївку, яка не дозволить знаходитися будь-якому військовому російському на території тимчасово окупованої України. Те, що зараз і робиться силами оборони, взяти під контроль взяття логістичних шляхів, удари по логістиці, удари по основних аеродромах. Давайте пригадаємо, що ми давно не чули про наявність, наприклад, Міг-31 на аеродромі Більбек в Криму. Тобто, відповідно, ворог розуміє, що ті літаки, ті ресурси, які у нього обмежені, наприклад, ті ж самі стратегічна авіація, він не наражає їх на небезпеку і намагається, наприклад, десь там зберігати в Українці або подалі від України, там за 3000 кілометрів від кордонів України. Відповідно, головна задача зараз збільшувати наші можливості, масштабувати наші спроможності щодо ударів як вглиб території Російської Федерації, так і безпосередньо по території тимчасово окупованої України. Водночас, знов таки, вкотре буду наголошувати про потребу, колосальну потребу збільшення можливостей і створення власних рішень балістичних. Чекаємо від Британії на кінець року деякі види балістичних ракет, які розробляються для України. А також розробляємо свої для того, щоб можна було проривати протиповітряну оборону ворога. Можливості такі є в умовах того, що ми методично вибиваємо системи протиповітряної оборони як на території тимчасово окупованої України, так і на території Російської Федерації за рахунок якісних операцій, проведених силами оборони. Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз коротка пауза, новини і продовжимо. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.